є декларування повертаються. Минулого тижня депутати проголосували у першому читанні закон про відновлення декларування для усіх суб'єктів. Сам текст обговорювали довго. Через воєнний стан в країні, мовляв, відкриті персональні дані чиновників та членів сімей – ризик. Зрештою, закон таки ухвалили. Нагадаю, повернення електронних звітів – одна з ключових вимог Європейського Союзу. Утім, активісти вважають, що акт потрібно допрацювати, адже в ньому багато лазівок. У Центрі протидії корупції зазначили, що законопроект передбачає обмеження публічного доступу до декларацій та занадто низький поріг декларування. Ну, а це дозволяє маніпулювати ціною оренди майна. Утім, цю норму, за словами голови Комітету з питань антикорупційної політики Анастасії Радіної, допрацюють у другому читанні. Ну, а детальніше про повернення декларування поговоримо зараз із міністром юстиції України Денисом Малюською. Пане Денисе, вітаю вас. Доброго ранку. Доброго ранку. Отже, повернення електронного декларування можливе вже цієї осені. Законопроект нарешті прийняли в першому читанні. Чому процес повернення так затягнули і що принципово змінилося для повернення декларування? Причини затягування досить прості. Шукали досить тривалий час компроміс між безпековими міркуваннями і питаннями антикорупції, тому що усі розуміють, що безумовно в умовах, коли наш бюджет фінансується десь половину від наших витрат нашими іноземними партнерами. Іноземні партнери хочуть бачити механізми, які дійсно відображають прозорість уряду. Так само є запит від громадськості, очевидний цілком, про те, що вони хочуть бачити, щоб ті політики чи ті чиновники, яких вони обирали, чи які були призначені і отримують заробітну плату за бюджетний кошт, які керують державою, теж були прозорими, особливо на фоні останніх корупційних скандалів чи скандалів з неналежною поведінкою чиновників. Тобто, безумовно, запит суспільства і партнерів був, і він має бути реалізований. З іншого боку, безумовно, росіяни, наші вороги, приділи, якби до них потрапила база з усіма деталями поведінки, чи де живуть і де знаходяться топ-чиновники України, зокрема ті, що пов'язані з сферою оборони і безпеки. Відповідно, щоб знайти такий баланс, власне, і була розроблена концепція, яка лягла в основу законопроекту, який був проголосований в першому читанні Верховної Ради. Дійсно, ми плануємо вже цієї осені відновити декларування з тим, щоб суб'єкти декларування, чиновники, подали декларації за 2021-2022 рік і за кілька місяців вже подавали за 2023 рік. Це буде трішки складновато, але менше з тим компроміс був знайдений. Зокрема, законопроектом виключаються з режиму декларування, тобто на період воєнного часу, військові, ті, що знаходяться на фронті, безпосередньо залучені до воєнних дій, військові командування, не будуть подавати декларації, будуть подавати декларації по закінченню воєнного стану. Це не стосується тих, хто знаходиться в тилу, не залучені до воєнних дій, цілком можуть такі декларації подати. Тобто сектор безпеки і оборони, який знаходиться умовно у Львові, такі декларації подавати будуть. Принаймні, така концепція зараз. Крім того, знову ж таки, з огляду на численні погрози, численні, скажімо так, м'яко кажучи, незаконні дії російської шпигунної мережі шпигунів як за кордоном, так і в Україні, будуть обмежені публікація окремих даних, які стосуються персонального життя членів сім'ї чиновників, але зрештою це теж невеликий відхід від довоєнної моделі, оскільки і до того часу реєстр таку інформацію містив дуже обмеженому вигляді, принаймні та частина реєстру, яка публікувалася. Тобто наше завдання – розкрити якомога більше інформації, але при тому, щоб не допомогти ворогу впливати на наших військових. Пане міністре, а що, крім законодавства, власне, потрібно ще змінити, аби відновити декларування? Ну, наприклад, чи були внесені зміни на порталі? Для того, щоб відновити декларування, буде достатньо одного лише закону. Тобто тут жодних проблем не буде і жодних якихось технічних складнощів ми теж не очікуємо. Зокрема, НАЗК робить свою роботу дуже непогано і тримає в робочому режимі всі системи. Але при цьому ми робимо процес подання декларацій максимально зручним для того, щоб той, хто його подає, відповідно, не робив помилки, не навмисні помилки. Тому що складання декларації – процес надзвичайно важкий. І тут я хочу відмітити як добру волю НАЗК, так і інших органів, долучених до роботи з базами даними і реєстрами. Справа в тому, що декларування –
це не тільки умовно міністри, депутати чи там топ-урядовці. Справа в тому, що у нас декларації подають близько 800 тисяч громадян України. Це суб'єкти декларування. Якщо до цього додати, що декларації містять інформацію про їхніх членів сімей, то ми отримуємо кілька мільйонів громадян, які зобов'язані внести в декларації усі нюанси свого життя, які стосуються майнового стану і доходів. Відповідно, це дуже велика частина населення України. Відповідно, враховуючи, скільки людей такі декларації подає чи надають таку інформацію, ми маємо зробити цей процес зручним з тим, щоб люди не робили ненавмисні помилки і потім ще й потім їх за це не накладали адміністративні санкції чи штрафи якісь. Відповідно, вже зараз на сайті подачі декларації підвантажується, надається в режимі реального доступу, реального часу інформація з реєстрів, яка містить інформацію про майно суб'єктів декларування. І, відповідно, це істотно полегшує процес заповнення декларації тим, хто такі декларації подаватиме вперше. Крім того, ще немаловажний фактор, що робить закон, який, знову ж таки, буде голосуватись парламентом у другому читанні у серпні, це відновлює спеціальні перевірки. Спеціальні перевірки – це спеціальна процедура перед тим, як найняти будь-якого чиновника, будь-якого посадовця. Уповноважені державні органи перевіряють його бекграунд. Тобто, чи є в нього підприємства, чи є в нього зв'язки теоретичні з Російською Федерацією, наприклад. Тобто, щоб мати повне розуміння, хто заходить на ту чи іншу посаду. Ця процедура була частково зупинена під час воєнного стану, але, знову ж таки, це не має сенсу, нам навпаки, зараз треба чиновників перевіряти ретельніше при заході на посаду. Тому, відповідно, закон теж цю процедуру відновлює у повному вигляді, як вона була до воєнного часу. Пане міністре, як відомо, декларування є декларування, це одна з вимог наших партнерів. А що дає це в контексті міжнародної співпраці, ну, яких ще дій чекають від України партнери? В нас дуже багато прохань і вимог від наших міжнародних партнерів. Зокрема, в нас є окрема програма співпраці з Міжнародним валютним фондом, з нашими європейськими партнерами, як частина нашої євроінтеграції. І, власне, відновлення декларування – це є передумовою для отримання фінансування від Міжнародного валютного фонду. І, власне, текст законопроекту, який був зареєстрований, який голосується Верховною Радою, був погоджений і проведені консультації з Міжнародним валютним фондом щодо там умовно кожної коми, яка є в такому законопроекті. Проте вимоги наших партнерів набагато більші. Вони просять в нас далеко не лише це. Це величезний комплекс реформ як в економічній сфері, фінансовій, банківській. Що стосується життєдіяльності і прозорості посадовців, зокрема, одні з вимог Євросоюзу і так само Міжнародного валютного фонду є посилення чи перехід на ризик-орієнтований метод фінансового моніторингу діяльності топ-посадовців. Зокрема, ну, це не секрет, будь-яка країна дуже прискіпливо моніторить усі фінансові витрати, усі фінансові транзакції топ-посадовців. І, власне, це відбувається в Україні. Але, на жаль, теперішня система фінансового моніторингу топ-посадовців українців трішки відрізняється від європейської. Власне, європейці просять нас імплементувати їх модель фінансового моніторингу, щоб будь-яка діяльність будь-якого топ-посадовця, усі його транзакції були максимально контрольовані, максимально прозорі. Відповідно, це теж там завдання, яке стоїть перед нами, щоб імплементувати вже в найближчому майбутньому. Але, знову ж таки, це не все. В нас ще багато реформ заплановано, пов'язані з антимонопольним комітетом, щоб посилити його повноваження і підвищити його спроможність реагувати на боротьбу з монополіями. Так само вимога Євросоюзу, так само вимога Міжнародного валютного фонду. І так само це реформа, яку українська влада вже дуже давно підтримує. І ми очікуємо, що законопроект, який посилюватиме спроможність антимонопольного комітету, буде голосуватися вже найближчим часом. Але так само це і стосується реформ антикорупційних органів. Знову ж таки, що дозволить їм ефективніше реалізовувати свої повноваження. Так само очікуємо на відповідні законопроекти уже протягом найближчих місяців. Тобто, насправді, дорожня карта, принаймні в моїй сфері, юридичній, де мова йде про верховенство права, вона велика і істотна. Але в моїх колег економічного блоку
вона, м'яко кажучи, не менш складна і не менш така глобальна. Пане міністре, я вам дуже дякую за вашу роботу і дякую за той час, який ви нам приділили, за ваш коментар. Це був Денис Малюська, міністр юстиції України. Дякую. Дякую вам.